Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 25 квітня. Миша. Якось одна чемна і добре вихована мишка, що мала симпатичний домашній вигляд, відчайдушно тікаючи від кота, опинилася у пивниці багатої вілли. Там було зовсім темно, і мишка впала до якоїсь дивної калюжі. Це був добрий коньяк, що витік через попсутий отвір дубової бочки. Мишка несміливо лизнула дивну рідину. Смак їй сподобався. Це було щось міцне та запашне, і гріло горло, мов вогонь. Коли вона випила цілу калюжу, то нараз випросталася, вдарила себе лапками у груди, скорчила грізну міну і заволала: «Іде той кіт!» Дуже багато людей у нашому часі мають хіба що мишачу відвагу.